Вітаю, шановна громада. Сьогодні 6 липня. Вчора ми попрощалися із військовослужбовцем Гуляєвим Віктором. Слава герою! Делегація депутатів міської ради в складі двох чоловік сьогодні зустрілася із президентом міста Скирневіце. Подякували за надану допомогу за час війни, обговорили питання подальшої підтримки. Ну, в першу чергу ми звертали увагу на галузь комунальну і на оздоровлення наших дітей. Отримали підтримку всебічну. Наразі підготували і направили відповідно пропозиції щодо яких саме позицій, обладнання, матеріалів нам вкрай необхідно, і що ми не можемо знайти тут у нас на території України. А також визначилися із можливістю кількості груп дітей та делегацій, яка може відвідати наше місто-побратим восени цього року, якщо все безумовно буде добре. Продовжуємо надавати гуманітарну допомогу, працюємо з фондами. Дуже добре, що налагоджена робота із фондом в програмі НЕВКО не зупинилася, і ми маємо можливість використати запропоновані цим фондом більше ніж 500 тисяч євро на потреби нашого підприємства «Лубний водоканал». Це в основному буде поставка обладнання, яке визначено в проєктах. І сподіваюся, що до вересня місяця цей проєкт запрацює і перше обладнання ми вже зможемо отримати. Займаємося ремонтом доріг, як в місті, так і в громаді. Роботи виконуються на вулиці Олександрівській, Декабристів, Дмитра Сірика, Льва Толстого. Роботи виконують три організації за рахунок коштів Лубенського міського бюджету, тобто бюджету міста Лубен. Поки що коштів із державного бюджету на цей напрямок до нас не надходило. По питаннях, пов'язаних із водопостачанням, безумовно, були складнощі на попередню добу і по вулиці Ярослава Мудрого, і по Достоєвського, але справилися, водопостачання було відновлено. Патрулювання, чергування відбувалося в звичному режимі, як силами поліції, військових частин і добровольчих формувань. Надзвичайних подій за попередню добу не відбулося. За час війни у Лубенській громаді народилося 157 дітей, 82 дівчаток і 75 хлопчиків. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!